Як враження? О, супер. Гарний ліс, майже як у нас. Тільки не однієї ганчірки, не однієї папірця, бутилки, нічого. Чистота, гілочки, маркування, тропа. Ідеальний стежка. Ліс. Стежка. Стежка. Да. Ідеально. Просто природа, як вона є. Наче тут ніхто і не гуляв. Сонечко вийшло. Здається, ми заблукали. На маркувальній. Да. На маркувальній стежині ми. Welcome. Ось так. Ідемо, ідемо, ідемо знизу. Вгору, вгору. Вгору, вгору. Вгору, вгору, вгору. Давайте, вгору, вгору. І нарешті. Тут важко, а ти не піднімешся тут, піднімаючи. Тут важко. Ой. Вимикай. Ого, тут закрита, Паша. Цікава деталь. Ми не скажемо нікому, що ми пролізли саме тут. Ліщина. А що, у нас такі-то отзывы, як ти? Ти ж мені не поняли. Ми-то зараз її не танцювали, да? Невеличкі такі. Для спеціально збудованих руїн надто круто.
наклацала, як дурна. А що, у нас такі-то отзывы, як ти сам? Подарить руїн. І багатих не поймеш. Класно. Все. Alles.